До ефіру на телеканалі «Репортер» долучається моя колега, журналістка з міста Герой Херсон, Яна Семпо. Ян, що відбувається в місті? Ми отримуємо інформацію, ми бачимо мітинги, важливі мітинги на підтримку унітарного української держави, бачимо дух міста, але знаємо, що місто оточене, хоча давай я тобі дам слово, і ти розкажеш, що відбувається у вас з перших уст. Ну, дійсно, місто вже перебуває досить тривалий час в окупації. Ми повністю взяті в кільце. Всі в'їзди, виїзди в місто заблоковані, тобто там блокпости, в'їхати або виїхати на власному транспорті, на якомусь ще транспорті, спец неможливо. Ці перемовини йдуть хоча б в якісь спецслужби, випускати гуманітарні коридори хоча б певні до села, але це ще, ну, досить таке нетривале дійство, тобто іноді поступається в межах області, тому що знаю, що гуманітарні коридори були певні відкриті до Нової Каховки і передані ліки, зокрема інсулін та знеболювачі для онкохворих, а також певну, ну, продукти харчування з тієї Чорнобаївської птахофабрики, де була дійсно така екологічна криза, тому що більше 3 мільйонів кур не могли отримувати корм, і вони почали просто гибнути, і тому, аби якось врегулювати цю ситуацію, їх почали забивати, і яйця все почали доставатися, доправляти до самого міста і до самих областей, певних населених пунктів. Тобто такі перемовини йдуть, але не завжди російські окупанти йдуть на зустріч, не завжди пропускають. Але знаю, що іноді обласній владі та міській владі вдається, щоб хоч якісь машини саме гуманітарної конвої в межах області перетинали ці блокпости. Місто живе, насправді працюють у нас лікарні, працюють аптеки і крамниці, в яких є щось, хоча б певний якийсь товар. Сьогодні запрацював вперше ринок. Товару дуже мало, тому що розпродають або залишки, або те, що залишилось на складах. Ціни, ну, не можу сказати, що не завищують, але все-таки підіймають не так вже максимально, як могли би бути. Тобто всі все-таки люди розуміють, в яких умовах знаходяться. Запустили певні тролейбуси, певні маршрутки, аби хоч якось люди добиралися до своєї роботи, аби між мікрорайонами були сполучення. Працюють усі спецслужби, газ, вода, електропостачання, світло, відновлюють усі ці мережі під час обстрілів, які були ділянки пошкоджені. Тобто якось намагається місто функціонувати, незважаючи на те, що на вулицях перебуває і військова техніка, і люди, і, ну, досить таке напружений стан, я би сказала, атмосфера. А взагалі, як люди пояснюють знаходження російської техніки, російських військових, якщо вони, ну, наскільки я розумію, вони не стріляють, вони не роблять такий жорсткий терор, але такий м'який терор, коли є така напруга і у наших співгромадян, ну, можливо, нерві там на такому пределі. Ну, як це можна пояснити? Ми в окупації, нас взяли в кільце, нас намагаються психологічно, мені здається, більше взяти, да, ніж те, що відбувається у Києві, Харкові, да. Більш таке, от іде психологічне навантаження, для цього ж і звозяться певні люди для зйомок, так би мовити, кіно, да, для російських каналів. Для цього іде такий інформаційний вброс, я би сказала, про створення псевдореспубліки, про Херсонську Народну Республіку. Тобто людей намагаються змусити повірити в те, що влада українська нас кинула, нашу область, нас просто злили, так би мовити, і що єдиний вихід для мешканців області, міста – це створити ось цю Херсонську Народну Республіку. Але дійсно люди не йдуть на провокації, тобто зараз у порівнянні з минулими роками херсонці як ніколи єдині, вони згуртовані, це доводять і ті мітинги, які відбуваються кожного дня, тобто люди все більше доєднаються, вони з українськими символикою, з українськими прапорами, з піснями, і
на останньому мітингу 13 березня витягли і пройшлися колону з найдовшим прапором, який взагалі в нас в місті є. Тобто він зайняв таку досить велику площу, я би сказала, навіть як потьомкинські сходи, напевно. Тобто спеціально для цього готуються, до цих мітингів люди, вони збирають певний якийсь арсенал. Ніякого насилля проти російських окупантів, знову ж таки, не застосовують, але лозунги певні є. Тобто вони йдуть, вони кричать, вони прохають, якщо так можна сказати, залишити нашу землю, тобто не застосовувати проти них ніяку не зброю. Зі свого боку, звісно, російські військові не завжди, так би мовити, досить поступово реагують на це. Тобто є і стрільба у повітря, є стрільба по ногах, по асфальту, тобто є певні поранення, але того відкритого насилля, яке могло б бути, вони не застосовують. Можливо, така вказівка зверху, можливо, так і саме у них установка, але дійсно ось такого досить відвертого насилля не застосовується проти людей. Наскільки я розумію, це вже задача українських збройних сил проводити спеціальні операції про ліквідацію окупаційних військ, окупаційних сил. Якщо зараз це не відбувається, ми так розуміємо, що зараз стратегічно можливості наразі як би там не було, але величезна подяка цивільному населенню міста Херсон, що тримається. Як оцінюєш дії місцевої влади взагалі? Це надійні люди, це люди, які не продадуть Україну, як є поодинокі, але є поодинокі випадки, там Мелітополь, пару містечок в Харківській області. Що можемо сказати про пана Плехаєва, про військового губернатора? Можу сказати, навіть з останнього інтерв'ю, де Ігор Плехаєв, міський голова, підкреслив, що де факт, ми в окупації, але де юре ми під юридичними прапорами. Тобто, дійсно, в місті досі немає жодного трикольору, усюди висять саме українські прапори. Я не знаю, як йому це вдається, але це дійсно така, досить, на мій погляд, така розумна політика, тому що місто, незважаючи на величезну кількість військових і техніки, воно функціонує. Тобто і лікарні відкрилися, і стоматологічні якісь певні кабінети відкрилися, і відкрилися, знову ж таки, спецслужби, які можуть ліквідувати певні аварії. В нас на сьогодні існують певні такі домовленості, так би мовити, по яким мають існувати люди. Це комендантська година, це те, що ходити, як правило, необхідно по одному, по два перехожих, їздити лише на тих автівках, на яких є зображені або хрести, або білі прапори, білі стрічки, саме це ті, що займаються гуманітарною розвозкою або медикаментами. Тобто просто так на автівках краще не виїжджати. І якщо, звісно, зупинять блокпости, то треба зупинитися, продемонструвати те, що вони хочуть. Але в умовах того, що зараз відбувається навколо нас і взагалі в Україні, тобто це такі досить адекватні, мені здається, умови, тому що люди мають можливість і вийти в магазин, і скупитися, і придбати якісь ліки, якщо якась допомога, то отримати її, тому що в перші дні, коли повністю було все перекрито, люди не мали змоги навіть швидка до них доїхати і надати там і допомогу при пологах, і при якихось інфарктах. Зараз же все-таки ця можливість є, і тому зі цієї сторони, з боку міського голови, дійсно йде така досить чітка і досить ґрунтовна політика, заспокійливає, я би там сказала. Тобто він постійно на зв'язку з мешканцями, він постійно інформує про те, що відбувається. Тобто кожного разу говорить, що сьогодні там буде, які маршрути запускаються, які лікарні. Тобто інформація досить в повному об'ємі про те, що сьогодні саме буде відбуватися в місті, існує. Якщо говорити про обласну владу, то там не такий зв'язок саме між усіма населеними пунктами. Це пов'язане з тим, що досить багато сил вони мають з початку війни відрізання від світла, від газу, від води. Тобто з ним і до цього ще й додали проблеми із зв'язком та інтернетом, мобільним. То досить важко саме з'ясовувати, як там на місцях інформація, але обласна влада в міру своїх можливостей, вона намагається надавати двічі на день інформацію по всім населених пунктах, тобто на ранок та на вечорі, що саме відбувається. Досить складно дійсно врегулювати саме ці аварійні ділянки, тому що це, як правило, пошкоджені в полях, оці
туди дістатися, ну, не ризикують люди, тому що там знаходяться російські окупанти, ніхто не знає, як вони себе поведуть. З боку гуманітарної, знову ж таки, да, вони намагаються забезпечити це, той факт, що дійсно певні ліки були передані і в Каховку, наскільки я знаю, і в нову Каховку, тобто все-таки якісь домовленості, якось ці перемовини йдуть, і, тому що, ну, хоча б люди хоч щось отримали, тому що якщо в місті з цим більш-менш врегульована ситуація, більш можливості для продуктів, для ліків, то населені пункти, в яких один-дві крамниці, аптеки, і які з перших днів були відрізані від постачань, то там ця ситуація набагато гостріша. Тобто ось так, ну, намагаються працювати в міру своїх можливостей, в міру інформування, в тих умовах, які наразі існують у нас дійсно в регіоні. Б'ян, скажи, будь ласка, чи є в місті отряди територіальної оборони, чи вони формувалися, і які в них зараз функції? Тому що, ну, припустимо, ми знаємо, як тероборона працює там в Києві, в Одесі, як вона готується. А що в Херсоні? Чи ліквідовані ці підрозділи? По тій інформації, що мені відомо, до того моменту, як пішли російські окупанти, тероборона дійсно була, тоді заходили багато добровольців, тобто це все організовувалося. Навіть була невеличка така спроба протидіяти, да, російським окупантам в перший день, коли вони війшли. Біля 30 хлопців, вони вийшли напряму проти танків, лише з коктейлями Молота, з якимось певною, да, автоматами, пістолетами, тобто не такою досить зброєю. Але, на жаль, цей бій вони програли, 13 загиблих. Після цього про тероборону дуже мало відомо, в першу чергу через те, що це більш, ну, секретна інформація для забезпечення і цих осіб, і їх родин, тому що все-таки місто перебуває безпосередньо під російським контролем, якщо так можна сказати. Тобто ніхто не знає, чи дійсно вони будуть шукати, не шукати цих людей. Як поки була можливість, тероборона працювала, вони забезпечували і правопорядок саме від мародерства ці перші дні. Тобто це те, що я можу точно підтвердити. Як наразі, ну, обставини, тобто досить складно сказати, тому що інформацію в більшості випадків про них замовчують, в першу чергу через небезпеку для них. Ти працюєш журналістом. Як військове положення, окупація відобразилась на твоїй діяльності? Ми, припустимо, в Одесі, ми переважно ретранслюємо там столичні канали, але наш там штучний продукт також йде в ефір, тому що ми вважаємо, що зараз Одеса потрібно, в Одесі потрібно говорити, що відбувається взагалі в країні. Ми не все можемо демонструвати, показувати, не можемо там знімати блокпости, це зрозуміло, дуже багато об'єктів з минулого життя, які були, ну, просто об'єктами там цивільної інфраструктури. Зараз це об'єкти стратегічні, їх не можна навіть там знімати, фотографувати. Розкажи про свою діяльність, про свої робочі дні. Ну, з перших днів одразу перейшли всі більшості випадків у дистанційний формат, тобто це в інтернет-мережа, да, тобто це наповнення певними повідомленнями з офіційних джерел, в соціальних мережах, ну, на всіх, да, напрямках. Тобто це таки був основний посил, тому що ніхто дійсно не розумів, що відбувається, власне, да, наскільки серйозна ця ситуація. Тому задля забезпечення, власне, журналістів, керівництво каналу в більшості випадків, в моєму тому числі, вирішило перейти у дистанційний формат. І, ну, ось таким чином працювалося, тобто працювалася інформація по телефону, по месенджерам, уточнювалося, збиралося відео, ті, які знімали люди, да, тобто опрацьовувалося, якісь фейки спростовувалися, тому що дуже багато, ну, дуже складно було, багато було інформаційних вбросів, і аби не ось цю панику не підтверджувати, да, не спровокувати, необхідно було заспокоїти. Для цього ось ці фейки досить багато працьовувалося, тобто спростовувалося. Знову ж таки, бралася інформація офіційно з міської влади, з обласної влади, і в таким чином передавалася. Зараз вже по можливості більш-менш, коли ти розумієш, що спокійно, тобто особисто вже мій канал, да, почав трошки знімати, виходити на вулиці, тобто. Але, ну, дуже обережно, тому що ти дійсно не розумієш, люди бояться в першу чергу, тому що вони не розуміють,
хто її знімає, тому що багато було спроб зняти російську владу, да, тут своє кіно, і заспокоюється лише, коли чує дійсно українську мову, коли там ти пояснюєш, що ти місцевий канал, показуєш посвідчення, але більшість випадків люди бояться говорити на камеру, тобто, тому що ну, ніхто не розуміє, хто твій зараз тут друг, да, хто ворог. Тобто досить складно працювати, але навіть в таких умовах, от особисто мій канал, да, Херсон Плюс, вони намагаються все ж таки, ми намагаємося якось наповнювати цю стрічку актуальними новинами, тобто ми запустили певний лонгрід, які ми можемо за допомогою телефону, да, за допомогою якихось інтернет-соцсетей записувати інтерв'ю, тобто, щоб актуальну інформацію подавати про місто, про область, яка буде не лише всередині, а й ззовні, да, для інших областей, для інших країн, щоб дійсно вони бачили ту картинку, яку зараз транслюють в Криму та в Росії, і співвідносили із нашими. Але дійсно для журналістів особисто, от, по своєму досвіду сьогодні, коли протягом цього цілого дня я була на вулиці, працювала, то досить складно, тому що ти постійно контролюєш ці звуки, дещо летить, дещо стріляє, дещо взривається, і іноді навіть ну думаєш, воно десь поруч, все добре, а потім дивишся на ці обстрілені будинки, розумієш, що ну може воно і не поруч було. Тобто, ну досить складно, тому що ти в такому напруженому стані. Але канали наповнюють стрічки, ну свою мовлення, да, і певними сюжетами, які було до цього зняти, про якусь безпеку, про якесь надання медичних допомог, певні ті матеріали, які надаються, да, на всеукраїнському рівні, тобто саме мовлення йде, наскільки воно можливо, стрічка, саме сітка мовлення наповнюється, да, і канали працюють. Навіть Суспільне, яке була будівля захоплена, да, тобто вони і там досі, де перебувають російські окупанти, вони працюють у форматі саме більше інтернет-мережі, і вони оперативно подають новини, і наскільки я знаю, вони відновили транслювання новин, але через саме всеукраїнську, да, мережу, тобто не свою обласну, а саме через українську. Можу також зазначити, що складно працювати з тим, що більшість населених пунктів наразі ось ця мовлення, воно перебито, і там транслюються саме російські канали, тому єдиним зв'язком саме є інтернет-мережа, звідки можна отримувати українські новини. Ну, наскільки я розумію, російська пропаганда, вона така топорна, я навіть не знаю, як можна її сприймати в Україні на восьмому, юридично, восьмому році війни, як це роблять наші сусіди, це взагалі, ну, і смішно, ну, і сумно взагалі, якщо вона ще на когось враження спрямовує і якийсь має ефект. Ян, я дякую за таку важливу інформацію. Будемо періодично тримати зв'язок. Я хочу побажати тобі, твоїм землякам, ну, терпіння, спокою, холодної голови, тому що дійсно ми всі живемо, по суті, в перше військовому положенні, йде справжня війна, комусь легше, комусь гірше, важко всім, да, ви молодці. Я думаю, що при такому мудрому підході взагалі все має бути добре. Але, на жаль, дуже багато загиблих, їх не повернеш. Дякую вам. До зв'язку, до наступного включення. Чесно.